В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Олександра Карпунець, переклад на жестову мову Оксани Фіновської. Вітаю! Сьогодні ви дізнаєтесь про такі новини. Електронні проїзні квитки для осіб пільгових категорій навесні з'являться у Хмельницькому. Капітально відремонтований тролейбус почав курсувати вулицями обласного центру. Купальню біля старовинної каплиці з джерелом відкрили у Ярмолинецькому районі. Електронні проїзні картки для осіб пільгових категорій можуть з'явитись у Хмельницькому навесні. Про це розповідає начальник управління праці та соціального захисту населення Хмельницької міської ради Слов'ян Воронецький. За його словами, вранці біля міського управління вишикувалась черга у більш ніж 100 громадян. Пенсіонерка Зоя Васютіна прийшла оформити свою пільгу на приїзд у громадському транспорті. Пенсіонерка, я маю пільги. От я сюди прийшла, мені сказали, що це пільги з 1 березня. Ну, от я все взяла, паспорт взяла, ідентифікаційний взяла і пенсійне взяла. Михайло Коваль каже, до управління прийшов, бо почув оголошення у тролейбусі. Ну, не знаю, вияснити. Всі пенсіонери приходять, я теж вияснити. Прийшов, що до чого. У Хмельницькому міському управлінні праці та соціального захисту населення розпочали підготовку до проекту з надання електронних проїзних для пільгових категорій, каже директор Слов'ян Воронецький. Для цього розпочали реєстрацію пільговиків у єдиному державному автоматизованому реєстрі. Таке положення розробляється міською радою. Воно ще не прийняте. Таке положення прийнято у Львові, таке положення в Тернополі і таке положення або проект положення вже є і в нас, де обговорюється, де ще вносяться пропозиції. І тому і готується таке положення на виконавчий комітет. Ми будемо приймати людей по наших філіях. Філія є, яка сьогодні на Інститутській 18, Перемоги 10Б, є прозорий офіс сьогодні. Шевченка 99, ну і Проскурівське підпілля 32, де можуть сюди звернутися і здати копії паспорта, ідентифікаційного коду, пенсійного посвідчення і посвідчення по інвалідності. 54 тисячі пільговиків отримують електронні картки у разі схвалення проекту на сесії Хмельницької міської ради, розповідає начальник відділу пільг Тетяна Федосеєва. Цей процес тривалий, він не реалізується ні за місяць, ні, можливо, за два. Це трошки довгий процес, тому що мешканців міста Хмельницького досить багато пільговиків. На сьогодні в нас на обліку 54 тисячі. Це не всі пільговики, на обліку немає пенсіонерів за віком. Тобто зараз ми працюємо над наповненням бази пільговиків, щоб туди війшли всі наші мешканці. За проектом електронний проїзний діятиме як пільгове посвідчення, додає Тетяна Федосеєва. Ті люди, які мають право на пільгове перевезення, отримають електронний квиточок, і він буде підставою для безкоштовного користування транспортними послугами. Вони будуть пред'являти цей квиточок, ну, спеціально буде устройство, валідатори, валідувати цей електронний квиточок, буде... Чи це буде певна кількість поїздок, чи це будуть якісь інші умови? На зараз це наразі сказати дуже важко. Електронні проїзні для осіб пільгових категорій у Хмельницькому запрацюють навесні, каже Слов'ян Воронецький. Анастасія Олексюк, Іван Мовчан, новини Поділля Центр. У селі Андріївка Ярмолинецького району відкрили купальню поблизу старовинної каплиці з джерелом. За словами голови сільської ради Андрія Баранова, роботи з облаштування місця для купання розпочали наприкінці літа минулого року. І аналогів у Ярмолинецькому районі немає. Подробиці у сюжеті Лесі Боровець. До старовинної каплиці у селі Андріївка, що на Ярмолинеччині, приїхали жителі з навколишніх сіл, району і обласного центру для того, аби набрати джерельної води та зануритися у купальню, яку напередодні відкрили й освітили. Приїжджали з сусідніх сіл, це Стріхівці, Солопківці, ну, от з таких от двох сіл саме більше приїжджали. Також сьогодні були і з Хмельницького, були і з Ярмолинець. Було також досить багато місцевих жителів, які народились тут, а проживають у місті Хмельницькому досить багато людей відгукнулося. Навіть ми не робили такого масового поширення, але люди самі почули і приїхали. Купальня має розміри 3×4 метри та глибину 1,20 м, щоб не було занадто глибоко. Місце вибирали свідомо, адже, за словами сільського голови, воно має свою історію. В даного місця є історичне минуле. Батюшка
освячує тут на всі великі свята, освячують воду, йдуть сюди, святять воду, люди воду набирають. І тому було прийнято рішення, чому тут не зробити таке місце, де можна було прийти. Природа, річечка, ставок, капличка, так що думаю, що воно вже природою і, скажімо так, Богом дане місце для того, щоб щось тут створити і щось таке, щоб люди могли собі прийти, розслабитись, відпочити, покупатись, попити води, оздоровитись. Зінаїда Мовчук тут народилася і виросла. Зараз живе у Хмельницькому. Разом з дітьми і онуками приїхала спеціально, щоб зануритися у воду. Каже, воду з джерела селяни здавна вважали цілющою. Тому на цьому місці у 1906 році місцевий пан звів каплицю, яка збереглася в первозданному вигляді до наших днів. Каплиця знаходиться над пам'ятник із гіпсу, який стояв на могилі дочки цього чоловіка, односельчанина, звали цю дочку Анна. І ось багато років пройшло, але це джерело працює і працює по сьогодні. Два рази на рік священник приходить із прочанами разом сюди і освячують воду. Після занурення Зінаїда Мовчук почувається бадьорою. Каже, було зовсім не холодно. Дуже гарний піднесений настрій. Я дуже щаслива, що побувала на своїй батьківщині. Вода мені не була холодна, тому що я мала бажання тут покупатися. Облаштовувати купальню місцеві жителі розпочали минулого року після храмового свята Іллі. Кошти на облаштування взяли частково з бюджету сільської ради, частково зібрали прихожани місцевого храму, а ще частину надали підприємці. Розкопали котлован, завезли камінці, заборчик замовили, трошки обновили. Скажімо так, вдихнули нове життя от в дану капличку, в дане місце. Я думаю, що по сьогоднішній, скільки було людей і скільки купалося, значить наша праця пройшла досить добре. За словами сільського голови, з часом планують звести над купальною перекриття. Леся Боровець, новини Поділля Центр. Капітально відремонтований тролейбус виїхав на вулиці Хмельницького. За словами директора комунального підприємства «Електротранс» Віктора Паламарчука, повномасштабним ремонтом тролейбусів підприємство розпочало займатися 2 роки тому. За цей час відремонтували 4 тролейбуси, 5-й вийшов на свій перший рейс сьогодні. На капітальний ремонт такого транспортного засобу було виділено 1 мільйон 434 тисячі гривень з бюджету комунального підприємства «Електротранс», каже директор комунального підприємства «Електротранс» Віктор Паламарчук. Даний тролейбус має вік порядка 30 років. Ми вирішили його відправити на капітальний ремонт, тому що дана модель вже, напевне, років 20 як не випускається, тобто і важко знайти запасні частини до них, і важко власними силами практично неможливо відремонтувати, тому що основна деталь, яка є в даному тролейбусі, і не тільки в цьому тролейбусі, в інших, це, звичайно, кузов. Віктор Паламарчук розповідає, після проведення тендерної процедури 30-річний тролейбус доставили до міста Кременчук, що у Полтавській області. Там ремонтували транспортний засіб 2 місяці. Звичайно, термін був стислий, порядка 2 місяців. Практично капітальні ремонти робляться на протязі 3 місяців, щонайменше. Але компанія погодилася, тому що було запропоновано термін до кінця 2018 року. Тролейбус сьогодні є на підприємстві. Відремонтований тролейбус сьогодні курсує вулицями міста вперше. Він один із 92 одиниць транспорту «Електротрансу», які нині можуть перевозити пасажирів у обласному центрі. Всього на балансі підприємства 121 одиниця техніки. Це тролейбус, я їздив на ньому, набагато краще, ніж стара модель. Салон і 4 печки для людей зроблено, теплий і хороший тролейбус. Водій тролейбуса Олександр Войцехівський каже, перед перевезенням пасажирів ретельно ще раз перевірив справність тролейбуса після капітального ремонту, аби пасажири не скаржилися. Вікторія Бондар, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. Солданський указ 17 століття, написаний Магомедом IV до Богдана Хмельницького, вперше перекладено українською.
Про це розповідає директор Кам'янець-Подільського державного історичного музею-заповідника Олександр Заремба та додає, перекладає змогу зрозуміти дипломатичні українсько-туренські відносини того часу. Це переписка Мехмета IV з Хмельницьким. Вони там домовляються про якісь спільні дії проти Польщі. Майже половина листа – це дипломатичні такі реверанси, які виписує турецький султан в бік українського гетьмана. Ну і в кінці приписка, що подарунок висилається тканий парчевий халат, ніби знак пошани від султана до гетьмана. За словами Олександра Зареми, 300-річний лист намагались перекласти тричі. Документ написаний давньоосманською мовою у проміжку 1648-1657 років. Сфотографовану версію документу переклав український науковець, який на даний час мешкає у Стамбулі. Ми кілька разів до цього тричі, якщо буде точно, зверталися до турецької сторони з проханням допомогти в перекладенні, тому що вони написані давньоосманською мовою, і в самій Туреччині там буквально двоє чи троє людей тільки цією мовою володіють. І турки до цього часу нам так і обіцяли, ніби посприяти, допомогти, але нічого не зробили. В університеті Стамбула працює професор Олександр Середа. Він українець, але працює вже довгий час там. Дослівного перекладу нам ще не передали, тому що ніби науковець, який його зробив, він зберігає за собою право першої публікації. Оригінальний текст османського фірману знаходиться на території Кам'янець-Подільського музею-заповідника. Національно-патріотичну програму до 100-річчя Соборності України підготував академічний ансамбль пісні і танцю та дитяча студія «Козаки Поділля». Святковий концерт розпочнеться о 18:30 22 січня у Хмельницькій обласній філармонії, каже головний балетмейстер академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» Сергій Качуринець. На генеральній репетиції концерту побувала наша знімальна група. Українські, козацькі, повстанські, стрілецькі пісні, а також танці демонструватимуть учасники академічного ансамблю пісні і танцю «Козаки Поділля» завтра в обласній філармонії. Наша програма і розпочнеться все одно з колядок, привітання наших хмельничан з Різдвом, з Водохрещем, з Новим роком. Ми розпочнемо з колядок, а далі ми вже будемо співати і танцювати патріотичні танці і патріотичні пісні. Будуть і нові пісні наших подільських авторів, нашого керівника оркестру, нові аранжування на танці. Тобто буде цікаво. Концерт відбуватиметься у супроводі оркестру «Козаки Поділля». Диригент оркестру Олександр Якубов розповідає, над програмою працювали з хором і танцювальним колективом. Орієнтовно це буде 20 композицій, це пісні УПА, історичні пісні, пісні, які зібрані зі всього регіону України. Більшість направленість на патріотичні пісні, оскільки в нас державне свято, і ми орієнтувалися за вибором репертуару саме на патріотичні пісні. За словами Олександра Якубова, окрім пісень, в програмі покажуть оновлені танцювальні номери. Ми запропонуємо нові танці в новому аранжуванні. Це кадриль, композиція на Лесі Шаблі, а також ряд козацьких пісень, в тому числі і запропонуємо, оскільки в нас ідуть різдвяні свята, деякі композиції, ряд композицій до цих свят. Леся Боровець, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр. Наразі це усі новини, які ми встигли для вас підготувати. Побачимося у наступних випусках.